Зокрема, в Туреччині, ми пам'ятаємо, що вчора трапилось. Так от це все будемо говорити з Андрієм Бузором, експертом-міжнародником. Доброго ранку, пане. Доброго утра. От давайте, напевно, розпочнемо з вашим колегою, з військовим експертом, який сидів на вашому місці 15 хвилин тому. Ми вже не це обговорювали, тобто хотілося б вашу точку зору почути. Зокрема, ваш погляд з приводу того, що сталося. Збила Туреччина російський військовий літак, і вони сказали про те, що він порушив авіапростір. Наскільки я розумію, це вже третій раз, тобто перші два вони просто попереджували, от на третій раз вони збили. Росія в свою чергу взяла паузу і лише після того сказала про те, що ми не порушували повітряний простір Туреччини. Ми були там за 2 чи за 3 кілометри. От скажіть, будь ласка, як ви взагалі дивитесь на ситуацію, яка склалася, і які це матиме наслідки в міжнародному полі? Ну, політичні і міжнародні аспекти того вопросы будут очень серьезные, и они озвучены, в принципе, уже в речи Владимира Путина и министра иностранных дел Лаврова. Путин достаточно жестко и дипломатично, корректно дал всем понять о возможных негативных последствиях двухсторонних отношений между Турцией и Российской Федерацией. А какие могут быть эти последствия? И следующим образом министр иностранных дел уже направил, министр иностранных дел Российской Федерации уже очертил направление возможное, части поездки возможных россиян туда. То есть я думаю, что это будет и на таком низком уровне, и на серьезном межгосударственном. Например, сегодня должна была быть встреча в рамках так называемой стратегической группы между Лавровым и министром иностранных дел Турции Мехметом Чавушоглу. И эта встреча, естественно, перенесена. То есть какие-то контакты будут заморожены. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про цей інцидент, вчора ми знаємо про те, що пан Столтенберг свою позицію, ну, позицію НАТО, скажімо так, висловив з цього приводу, в тому числі зустрічалися і Оланд з паном Обамою, і вони також про це говорили, але в тому числі візит пана Оланда, президента Франції, запланований до Москви на четвер. І от раніше це, ми пам'ятаємо, цей візит був запланований лише після терактів, тих трагічних, жахливих терактів, які відбулись в Парижі, і після того Оланд сказав про те, що ми будемо шукати підтримки в Росії для того, аби посилити свою співпрацю у Сирії. Скажіть, будь ласка, після цього зміниться відношення, відносини не лише Туреччини і Росії, але Туреччини, скажімо, і країн Європи, зокрема, наприклад, у співпраці проти ІДІЛ? Поймайте, в чому проблема, що всі країни НАТО, яких ви, в принципі, назвали, і Франція, і Турція, яка є членом НАТО з 1952 року, они, безусловно, являются противниками ИГИЛ. И какая-то коалиция рано или поздно сформируется, скажем так, может быть, даже официально не оформленная. Но некоторые страны, такие как Франция, они хотят иметь хорошие отношения с Российской Федерацией. Поэтому однозначного подхода в взаимоотношениях с Россией пока что даже в странах НАТО не сформировано. Мы сегодня в РАЦИ запустили наше опитування. Щоранку це робимо в зв'язку з... кожного ранку ми приділяємо для себе якусь топ-тему і на рахунок неї запитуємо. Сьогодні воно звучить наступним чином. Відомо, що ми з вами говорили про те, що повітряні військові сили Туреччини збили російський військовий літак за порушення авіапростору. До чого це може призвести? З таким питанням ми звернулися. І ось чотири варіанти для відповіді. Перший. До широкомасштабного воєнного конфлікту між Російською Федерацією і НАТО є вже перші результати. 5% відвідуючи нашого сайту віддають перевагу першому варіанту. Другий. До відповідних мір зі сторони Російської Федерації 28%. Третій варіант – до розриву відносин між Російською Федерацією і Туреччиною 30%. І ні до чого конфлікт вдасться залагодити мирним шляхом 37%. І от бачимо переважна більшість, ну не переважна більшість, а 7%, на 7 більше, ніж третій. 37% – третій варіант. Ні до чого конфлікт вдасться залагодити мирним шляхом. І це відповідь на те питання, про що говорили ви. Путін дав чітко зрозуміти серйозність намірів. Між тим бачимо, глядачі думають про те, що мирним шляхом все ж таки вдасться заладити цей конфлікт. Ну, я думаю, здесь микс ответ. То есть, возможны какие-то ухудшения двусторонних отношений, как часть граждан высказалась, и, естественно, мирным путем в любом случае урегулировано будет, поскольку мирный путь оптимальный, не военный. А что касается разрыва дипломатических отношений, то между Украиной и Россией настолько ужасные отношения двусторонние, и до сих пор никто дипломатические отношения не разрывал. То есть, не думаю, что это повлияет на разрыв, возможный между Турцией и
Российской Федерации. Скажіть, будь ласка, я от запитував вашого колеги, ще також хочу вашу точку зору дізнатися з того приводу, що після цього інциденту, який стався після того, як був збитий російський літак, ми знаємо про те, що доля двох пілотів, які катапультувалися, була невідомою. І одразу Російська Федерація направила два гелікоптери на пошуки цих двох пілотів, і один з них зазнав втрат, сирійська опозиція, в тому числі його підбила, як було написано, не збила, підбила, тому що коли він сів. Хоча достовірність відео, яке ми бачили, також поки що ми не можемо підтвердити. Втім, є факт, зрозуміло, що вона його підбила. От я хочу дізнатися, скажіть, будь ласка, відомо, що сирійська опозиція частково фінансується Сполученими Штатами Америки, і Російська Федерація, в тому числі в вчорашніх своїх ефірах, так опосередковано, можливо, звинуватила Сполучені Штати Америки, мовляв, це за їхньою згодою, ви збили наш гелікоптер. І другий варіант, можливо, це є відповідь сирійської опозиції на авіаудари Російської Федерації у Сирії, зокрема, з огляду на те, що вони спрямовані не лише на позиції ІДІЛ, але й на мирне населення, і на них? Вот совершенно верно. Здесь само по себе этот инцидент, он сложен для анализа. Дело в том, что тут бы хорошо военных как раз экспертов спросить об происхождении. То есть как получилось, что так сбили? Ведь его предупреждали самолет неоднократно о нарушении воздушного пространства Турции. И здесь важен аспект в том, что и Турция, и Российская Федерация как-то по сути, провоцировали данный конфликт. То есть Россия знала территорию, прекрасно четко понимала, что это турецкая территория. Но не исключено, что и Турция финансово помогает в сирийской оппозиции, в том числе, возможно, со стороны своей границы. И, кстати, это вчера было озвучено косвенно Путиным, где он намекнул, что часть нефти... За нафту и так. За нафту. Это возможно, я не знаю, это серьезные геополитические игры, но 100% Турция какие-то свои региональные интересы преследует. Пане Андрію, продовжуємо з вами цю розмову і багато інших там, в тому числі, будемо піднімати вже в другій частині після 12.12. Наталя Шулиматова прийняти інформаційну естафету, після чого повернемось до цієї студії. Мої шановні усім поціновувачам телеканалу 112 Україна. Продовжується ранок великої країни. Мене звати Юрій Бібік. Я для вас працюю в цій студії. Вся команда 112. З самого рання робимо все для того, аби наш глядач знав якомога більше. Допомагає нам у цьому Андрій Бузаров, експерт міжнародник. Ще раз рано добре вам, пане Андрію. Доброго дня. Говорили з вами про той інцидент, який трапився вчора на кордоні Туреччини і Сирії, зокрема про збитий російський військовий літак. Хотілося б і також наслідки, так опосередковано ми з вами зачепили цю тему і обговорили. Але от що я хотів вас запитати. Ось ця, ми з вами говорили вже за кадром про міжнародну широкомасштабну велику коаліцію, яка потенційно мала всі передумови для того, аби нарешті сформуватися, в тому числі і за участю Російської Федерації, оскільки ми знаємо про те, що пан Оланд в четвер відвідає Москву і після терактів у Парижі, він якраз сказав про те, що ми будемо просити посилити підтримку, військову підтримку Російської Федерації щодо боротьби з ІДІЛ. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, то це означає, що вже кінець великій коаліції міжнародній чи ні? Я думаю, что большой коалиции изначально не могло быть, так как слишком разные цели и интересы всех стран, которые находятся сейчас или вовлечены прямо или косвенно в ближневосточный конфликт. А что касается, возможно, перспектив такой коалиции, то я думаю, все равно будут они координировать между собой какие-то тактические действия, где-то созваниваться. Вы знаете, что между США и Российской Федерацией заключен договор о предупреждении воздушных инцидентов. То есть явно это признак кооперации, но это не значит, что это признак коалиции структурированной, институциализированной какой-то. То есть, я думаю, это маловероятно. А щодо Франції, яка готова і має серйозні наміри щодо боротьби з ІДІЛ, і ми чули останні заяви пана Оланда в тому числі, щодо цього, боротьба проти ісламської держави, якою вона буде? Вона буде в том фарватере, в котором сейчас она происходит. То есть каждый будет инициировать свои какие-то акции. Франция, как вы знаете, участвует в бомбардировках. Франция член НАТО. В НАТО главный фигурант это США. Поэтому Франция не будет выходить за сферу интересов США. И все равно будет США рассматриваться как союзник Франции прежде всего, как одна группа. А Россия будет самостоятельно действовать. И вот чем больше Россия будет самостоятельно действовать, тем больше инцидентов, я думаю, будем видеть еще в ближайшее время, таких как сбитый самолет Турции. Скажите, будь ласка, от ще достатньо заяви Піскова, прес-секретаря, він сказав про те, що Путін в жодному разі не говорив про військову відповідь Туреччини після цього інциденту. Це означає, це говорить про
розуміння і боязні Російської Федерації щодо того, що вони матимуть справу з НАТО? Я думаю, це не нужно для на сьогоднішній день для Росії в сценарии развития событий, поскольку он может привести к усугублению отношений. Турция, если пошла на такой шаг, а вы и я, мы, скажем так, уверены, что это не случайно было, целенаправленно было сбито. Я не знаю, на чьей территории это было. В любом случае, российский самолет не представлял большой угрозы для Турции. Да, но Турция пошла на этот шаг и дала понять России, что если надо будет, и в дальнейшем будут проводиться такие меры. И жесткая очень позиция. А если Россия адекватно ответит, это может привести действительно к серьезному противостоянию. Но Россия на этот шаг не пойдет, сейчас, по крайней мере. Но они этот момент запомнят. И рано или поздно используют каким-то образом. Можете дать какую-то відповідь? Не очевидно. В какой-то момент, да, неожиданно, и она может быть скрытая, она может быть неожиданная и в военном плане, и в дипломатическом. Скажите, пожалуйста, пан Андрій, от ці дані, які надала Туреччина, в тому числі і Російська Федерація, оскільки тут весь конфлікт і причина в тому, що, мовляв, ми порушили авіапростір, Росія каже, що ми його не порушували. Дані вчора я дивився Туреччина, яка одразу відреагувала і надала їх в засоби масової інформації, в тому числі Російська Федерація. І вони відрізняються, оскільки ми бачимо, що Туреччина чітко зафіксований літак Російської Федерації на території Туреччини. Зокрема, дані Росії, зрозуміло, відрізняються абсолютно кардинальним чином. Скажіть, будь ласка, ось це з чим пов'язане? Чи є засіб який, я не знаю, то можливо якісь супутникові знімки, які можуть доказати про те, що цей літак був саме на території Туреччини? В даній ситуації ми не можемо привлечь третю сторону, независимо для оцінки ситуації. Какому-нибудь судью, и мы вынуждены полагаться на предположения. В любом случае, все, о чем мы говорили, эти снимки, они готовятся спецслужбами, военной разведкой там, и другими структурами, а они готовят так, как считают нужным политики, руководители страны. То есть они затачиваются под позицию руководителя страны. Поэтому однозначно мы не можем сказать. На любом случае, виноваты две стороны. Поскольку Россию предупреждали неоднократно о возможных действиях, Россия пошла на шаг на такой, а Турция достаточно жестко, я считаю, отреагировала, то есть можно было ограничиться. Данный самолет не представлял опасности для национальной безопасности Турции. Он не летел ни в Анкару, никуда, не собирался ничего бомбить. Но Турция пошла на этот жесткий шаг. Еще до діла, мы с вами опосередковано зачепили эту тему, и прозвучали нещодавно заяви представників цієї організації терористичної про те, що, мовляв, готуються нові теракти, в тому числі і погрози Білому дому на території Сполучених Штатів Америки, і в країнах Європейського Союзу, в тому числі нові теракти вірогідні у Франції, в тому числі у Німеччині також. Скажіть, будь ласка, Європа зможе себе, в принципі, захистити від міжнародного цього тероризму? Ну, ми традиційно вже останні роки звикли до угрозам і в адрес Росії, і в адрес США, зі сторони там групіровок. Ну, по факту, давайте смотреть. В США не було в останнє время каких-то террористических актов. Но постоянно там высокий уровень террористической угрозы, как об этом пишут. А что касается Германии, то в Германии не было атак террористов. Были в Великобритании, в Испании, во Франции. Во Франции уже все начали привыкать к ним. Шарль Эбдо, сейчас Париж. До этого были атаки. К сожалению, Франции начали к этому привыкать. Но в Германии не были. То есть, очевидно, германские спецслужбы как-то аккуратно действуют. И более четко в части превентивных мер реагируют. Тим часом у Вінниці затримали прибічника ісламської держави. Наш кореспондент Аріна Кантоніста готова розказати більше. Це щодо цієї нашої з вами розмови. Давайте послухаємо її, після чого прокоментуємо. Аріна, доброго ранку, слухаємо. Доброго ранку. Дійсно, у Вінниці працівники СБУ виявили прибічника ісламської держави. Це іноземець, який нещодавно переїхав у Вінницю. В його орендованій квартирі виявили чимало зброї, паспорти та багато радіодеталей. Як встановили правоохоронці, цей чоловік, він брав активну участь в бойових діях Сирійській Арабській Республіці, і його звідти розшукують. А нині тепер його підозрюють і у допомозі переправлення терористів через український кордон. На цьому правоохоронці більше інформації не дають, але за кілька годин пообіцяли все ж таки дати більше зло інформацію. Аріна, будемо очікувати на цю інформацію і разом аналізувати, в тому числі з нашими експертами. Один з них Андрій Бузарець зараз на студії. Пане Андрію, отже, затримали прибічника ісламської держави в Вінниці на території України. Ми знаємо про те, що це не поодинокі випадки насправді. Скажіть, будь ласка, Служба безпеки України, яку роботу вона зараз проводить чи не проводить в цьому напрямку, оскільки є загроза?
Мне трудно их оценивать, поскольку мы ее не видим. Как правило, все вещи скрыты. Да и сюжета непонятно, на чьей стороне он воевал, какой организации он принадлежал, совершил ли он какие-то преступления, почему запросу его задержали и не задержали. То есть, если это международная организация военно-террористическая, соответствующим образом запрос там Интерпола должен быть. Если это в Украине террористическая организация признана, тогда СБУ эффективно действовать. Может быть, это запрос России был. Может быть, это исламское государство. То есть, масса факторов здесь. А что касается непосредственно связи радикальных исламских группировок Украины, я неоднократно говорил, что нужно внимательно к этому относиться и более четко отслеживать. Потому что в любом случае здесь есть, в Украине, я имею в виду, люди, которые воевали и воюют и в Сирии, и в ИГИЛ, и на стороне ИГИЛ. Но, на мой взгляд, службы безопасности Украины и другие спецслужбы, которые занимаются, служба внешней разведки, например, недостаточно эффективно в этой части работают. Возможно, вообще направление активной работы не ведется. Так как все думают, что Украина не представляет опасности, точнее, интереса для, для интереса для исламских группировок. Возможно, это отчасти правда. Слава богу, Украина не является важным субъектом международного права. И слава богу, что она не интересна. Но это не факт, что рано или поздно это произойдет. Я имею в виду такая активизация этих группировок, поскольку всегда почва для их активизации, допустим, в свободных либеральных обществах, а Украина относительно либерально в некоторых аспектах, особенно в части религиозных вопросов. Поэтому всегда угроза будет оставаться здесь. А скажите, будь ласка, каким чином исламская держава заохочує людей, так? Тоді вони стають прибічниками, вони сповідують ті принципи, які сповідує исламская держава, я маю на увазі. Ну, як можна запросити людину до своїх лав для того, аби вона вбивала? Яким чином це відбувається? Ну, исламское государство – это аморфная такая структура, скажем так, она не оформлена юридически там, с точки зрения международного права. И у многих граждан и вообще людей формируется неправильное представление о том, что это архаичная структура там, средневековыми методами. Средневековые методы, может быть, они используют в части экзекуции убийств, но недалеко средневековые методы они используют в части медиа и пиар-поддержки. Много людей молодых, выходцы Запада там, с соответствующими образованиями в части интернета, пиар-технологий. То есть те, кто там воюет, те, кто поддерживает ИГИЛ, они профессионально подкованы и очень хорошо владеют средствами массовой коммуникации, воздействия на людей через социальные сети, через различные публичные лекции. И у них не составляет проблем каким-то образом там, уговорить молодежь, даже в Украине, там, в России, чтобы она туда поехала воевать. Это уже умелая система, слаженная система, подчеркну, в исламском государстве. Контрмер мало применяется против этого и в Украине, и в России, и в других государствах, в том числе и в Европе, поскольку сотнями из Германии, Франции едут люди воевать на стороне ИГИЛ. У меня до вас останнє запитання, пан Андрій. Скажіть, будь ласка, зараз вся міжнародна спільнота, як країни Європи, в тому числі і Сполучені Штати Америки, і ми знаємо останню заяву пана Обами, який сказав про те, що ми покладемо всі зусилля для того, аби знищити ісламську державу. Подальша доля. Скажіть, будь ласка, наскільки довго ми будемо, ну, в найближчій перспективі ми будемо очікувати знешкодження ісламської держави? Чи це буде тривати довше? Це складний питання. Однозначно, відповіді я не можу дати, як і більшість експертів, оскільки тут залежить все від багатьох факторів. Але я думаю, що все приведе к тому, о таком возможном сценарии, что будет переформатирование всего Ближнего Востока, то есть появление, может быть, каких-то новых государств или квази-государств. А исламское государство, оно исчезнет само по себе, как и появилось неожиданно. То есть оно появилось на местности, которую никто не ожидал, что оно появится. И явно кто-то извне координирует исламское государство. То есть оно не само по себе. Всегда есть какое-то внешнее влияние. Кто покажет время, кому оно было выгодно. Но на сегодняшний день это далеко не самостоятельная структура. Есть какое-то влияние извне. И в части финансов, и в части административного управления, и в части нанесения ударов. А что касается бомбежек, то полтора года или два, или три года уже говорят о том, что нужно их разбомбить. Но я не вижу, чтобы кто-то их серьезно повредил. Они вот как сохранили свое влияние на территории со столицей в Ракке в Сирии, так они и сохраняют ее. То есть глобально я не вижу, чтобы США и Россия принесли ущерб исламскому государству. Россия преследует свои цели, а США свои. Зрозуміло, вас і почули сьогодні з самого ранку. Андрій Бузаров, експерт-міжнародник, був разом з нами в ефірі телеканалу 112 Україна. Дякую вам, пане Андрію. Продовжується ранок великої країни. Я передам слово Каті, після чого до неї повернусь. Каті ж, будь ласка.